Росія не татко, а гвалтівник. ще раз полізете, отримаєте по яйцях. Екс глава МЗС Польщі та чинний євродепутат Радослав Сікорський відповів главі МЗС РФ Сергію Лаврову. Той заявив, що НАТО стало суто геополітичним проєктом, спрямованим на захоплення територій, осиротілих внаслідок розпаду організації Варшавського договору та радянського союзу. Заяву Лаврова у Твіттер оприлюднило посольство Росії. Є у Великій Британії. У відповідь Цікорський пояснив, хто така Росія. Зрозумійте, російське посольство, раз і назавжди зрозумілою вам мовою. Ми не осіротіли, тому що ви не були нашим татком, швидше серійним гвалтівником. Саме тому за вами не надгують, а якщо спробуєте ще раз, то отримуєте по яйцях.